Шалом! І ласкаво просимо на програму «Віахавта Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в Інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Який вірш письма знає майже кожен, навіть той, хто не є віруючим у Месію Єшуа? Що ж, саме з цього вірша ми почнемо сьогодні. З Євангелії від Матвія, 7 розділу. І цей вірш не лише загальновідомий, але він один із тих, які часто неправильно розуміють. Що я маю на увазі? Що ж, подивімося його. Візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною. Ми продовжуємо вивчати нагірну проповідь. 7 розділ, 1 вірш. Ми всі знаємо це місце письма. Євангелію від Матвія, 7 розділ, 1 вірш, де Єшуа навчає і каже: «Не судіть, щоб і вас не судили». Зверніть увагу на слово «судили», бо ви знаєте, що воно не означає. Воно не означає щось оцінювати. Ми покликані постійно оцінювати речі, як у своєму житті, так і в житті інших людей. Для чого ми їх оцінюємо? Щоб побачити, чи бажані вони Богові. Отже, слово «судити» – це слово осуду. Письмо, кажучи «не судіть», має на увазі «не засуджуйте нікого». Не карайте. Це не моя роль і не ваша. Ця роль зарезервована за Богом. Насправді Біблія каже, що весь суд у сенсі осуду був даний Синові. Він знає, як це робити, а ми ні. Але часто люди кажуть так. Вони кажуть: «Не суди мене», маючи на увазі: «Не кажи, що те, що я роблю, це погано». Що ж, це погано не в наших очах. Не ми встановлюємо стандарти, як ми це скоро побачимо. Це робить Боже Слово. І в моєму житті було чимало випадків, коли люди, друзі, віруючі, а іноді інші люди, підходили і викривали мене, кажучи: «Чи правильно те, що ви робите?» Часто я був вдячний за те, що люди закликали мене до порядку. Нам необхідно викривати один одного в любові. Отже, завжди прийнятно в любові, в інтересах людини, сказати те, що ти робиш, не відповідає Божому Слову. Дозвольте мені навести приклад, про що я кажу. Ми знаємо, що в судовій системі є присяжні, і вони вирішують, на підставі інформації та стандартів закону, винна людина чи ні. Тобто, чи порушила вона закон, чи зробила те, що є злочином, чимось незаконним, неправильним. Але саме суддя виносить вирок, карає саме суддя. Отже, письмо, кажучи «не судіть», має на увазі «не карайте». Ми не маємо права карати один одного. Буває, що в громаді треба застосувати дисципліну. Отже, ради громади, лідерам, доводиться викривати і карати когось, якщо вони не каються, якщо вони не визнають свій гріх. Отже, нам, читаючи це місце письма, треба бути дуже обережними. Ще раз, Євангелія від Матвія, 7 розділ, 1 вірш. Єшуа навчає. Він каже: «Не судіть, щоб і вас не судили». І далі він попереджає нас, продовжує і каже: «Бо якою мірою міряєте, яким судом судите, і це стандарт, бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас». Тому якщо я маю такий погляд на суд, про те, що правильно і неправильно, і я застосовую це до ситуації, Бог каже, що Він застосує такий стандарт і до мене. Читаємо далі. «Якою мірою будете міряти,
Такою відміряють вам. Що це нам каже? Це каже нам, що необхідно бути милостивими. Так, казати істину, стояти за Божі принципи, Божі заповіді, Божі шляхи, але робити це в любові, благодаті, в милості, показуючи людям, що Бог завжди готовий прийняти того, хто кається і визнає свою помилку. Отже, Єшуа попереджає нас. Коли ми засуджуємо, коли хочемо когось покарати, поводимося з кимось не по-доброму, через те, що нам не подобається те, що він робить, Бог каже, «Стережися, бо цей самий стандарт суду, міра, якою ти міряєш, буде відміряна й тобі». Наступний вірш. Зауважте, що він каже. І Месія наводить нам приклад, чому ми не повинні бути жорстокими і засуджувати людей. Знов-таки, це не означає, що ми не можемо в любові сказати людині, що вона порушує стандарт, що вона поза волею Бога. Нам дозволено, і ми покликані це робити. Це частина напоумляння когось. Але зауважте, що він тут каже. Він звертає увагу на проблему, що часто ми поводимося недобре і наголошуємо на промахах, помилках, гріхах людей, ігноруючи свої власні. Ось чому така важлива перша частина цього вірша, де Месія попереджає нас про стандарт, про міру, які ми використовуємо. Послухайте, що він каже. «І чого в оці брата свого? Ти заскалку бачиш». Це тріска. У сучасному івриті, якщо подивитися, ми вивчаємо грецький текст, але відповідне єврейське слово «зубочистка». Скоро ми побачимо інше слово, яке означає велику колоду або широку дошку. Отже, він тут каже, «Чого в оці брата свого? Ти заскалку бачиш. Ти її бачиш, ти її помічаєш». Але він каже, «Колодиш у власному оці не чуєш». І це характерна людська риса. Ми робимо щось погане, але коли інші роблять те саме, ми бачимо їхні вчинки як гірші, ніж наші. А щодо наших гріхів, помилок, поведінки поза Божою волею, ми кажемо, ну не так це й погано, а це протилежно тому, як нам слід робити. Месія каже, чому ти приділяєш таку пильну увагу трісці в оці твого брата, але при цьому не бачиш, не звертаєш уваги на велику колоду в твоєму. І він каже, переходимо до четвертого вірша. Або як ти скажеш до брата свого, дай виймо я заскалку з ока твого, коли он колода у власному оці. Він каже, подивіться п'ятий вірш, ось проблема. Єшуа каже слово, яке він часто використовує. І це слово лицемір. Це коли ми використовуємо один стандарт для себе, а інший для кого ще. Це властивість тіла. Люди схильні чинити саме так. Коли ми розглядаємо вчинки інших людей, при цьому роблячи те саме, то вважаємо їх грішниками, неправильнішими, більше не до вподоби Богові. Ну а собі ми ніби випускаємо дозвіл. Але не так нам слід чинити. Треба поводитися протилежним чином. Ось чому Месія каже, «Лицеміре, вийми перше колоду, дошку, із власного ока, а потім...» І тут використовується слово «блепо» – «бачити», «сприймати». Слово це використане з префіксом «дія», що означає «через», у сенсі «ретельно». Месія каже, «Знаєш, спочатку тобі треба позбутися колоди в твоєму оці, тоді ти зможеш бачити, сприймати речі ясно, ретельно. Ти чітко побачиш, як тобі виняти тріску з ока твого брата». Отже, все це пов'язане з правильною перспективою. І він продовжить ту саму думку,
у зв'язку з правильним поглядом на ваше молитовне життя. І не пропустіть взаємозв'язку. Є кореляція, є важлива істина, якою він тут ділиться. І ось яка це істина. Те, як я поводжуся з іншими, вплине на моє молитовне життя. Месія хоче дати нам правильний погляд на молитву та розуміння, яким щедрим, яким добрим, яким чудовим забезпечителем є Бог. Який ключ до одержання забезпечення? Одне, що ми ніколи не повинні недооцінювати, це сила молитви. Молитва, повірте мені, приносить зміну. І коли ми молимося правильно, то вона веде, ми це скоро побачимо, молитва веде до зміни. У тих, хто молиться, молитва змінює їхню поведінку. Молитва робить нас активними, активними учасниками в Божих справах. Зверніть увагу на те, що він каже. Перейдімо до 7-го вірша. Ми читаємо. «Просіть, і буде вам дано». Отже, Бог каже, якщо ми проситимемо, він відповість. А як він відповість? Він відповість відповідно до того, що є добром. І ми побачимо, як він співвідносить цей біблійний принцип з нами. Але необхідно розуміти ось що. Бог відповідає на нашу молитву відповідно до того, що є добром. З тим, що є віддзеркаленням Його праведної волі. Отже, нам дана заповідь. Просіть, і буде вам дано. Але той факт, що це було дано, не означає не пропустіть цього. Це не означає, що я відразу його й матиму. Попросив, Бог дав, я маю. Але не так каже письмо. Воно каже, що Бог це дав. Але це не означає, що я відразу ж це одержав, бо є інша частина. Пам'ятаєте, що я сказав? Молитва робить нас активними учасниками в справах, які робить Бог. Отже, ми просимо. І далі, що він каже? Він продовжує і каже, «Шукайте і знайдете». Слово «знайдете» звичайне слово, яке означає «знайти». А в цьому контексті визначити місце розташування. Знов-таки, це не означає, що я вже володію. Це означає, що я визначив його місце розташування. Бо є й третій дуже важливий аспект. Він каже наприкінці 7-го вірша, «Стукайте, і відчинять вам». Отже, нам треба зробити три речі для того, щоб одержати результати молитви. Ми починаємо з прохання, як каже письмо в іншому місці. Робіть свої прохання відомими перед Богом. Яків каже, не маєте, бо не просите. Отже, ми просимо. Бог діятиме, і Він забезпечить. Іноді те, що ми просимо, є неналежним. Тобто ми просимо про щось, і сама потреба може бути належною. Але ми зосереджуємося. Ми просимо не про побожне рішення. Ось чому я кажу людям. Знаєте, не треба молитися надто конкретно. І ось що я маю на увазі. Звичайно, свою потребу треба називати конкретно. Це зрозуміло. Але не треба конкретизувати, як саме Богові слід задовольняти цю потребу. Можливо, Бог визнає цю потребу, але Він може відреагувати, відповісти, забезпечити по-іншому. Так, що це буде краще для нас, матиме в нашому житті корисніший результат. І ось проблема. Якщо ми такі зосереджені, якщо ми маємо, так би мовити, тунельний зір на те, як Богові слід відповісти, та як Він має відповісти і забезпечити, то це проблема. Ми надто зосереджуємося на тому, як саме Бог, на нашу думку, має відповісти.
Коли він забезпечує по-іншому, ми цього навіть не бачимо. Ми обминаємо, ігноруємо це, бо це не те, чого ми очікуємо. Ось чому не треба бути надто конкретними в тому, як буде отримана відповідь на прохання, як буде задоволена потреба. Просіть конкретно, але не треба очікувати, що на це буде відповідь конкретно, як ви хотіли. Бог може мати щось інше, і Він дасть вам відповідь. Єшуа каже, восьмий вірш, «Бо кожен, я підкреслюю це для всіх, ніяких винятків, бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає». І це важлива частина для того, хто хоче одержати, прийняти в свої руки те, що Бог забезпечив. Нам треба навчатися, як шукати. Є й третій аспект, і завдяки йому ми одержуємо те, що просимо. І це стукати, діяти, поводитися так, щоб одержати. Дозвольте мені навести вам приклад. Хтось потребує грошей, і Бог спонукав когось покласти на рахунок цієї людини певну суму грошей. Людина просила, Бог забезпечив, але той, хто просив, не знає про це. Він не знає, доки не почне шукати і не знайде. І потім знов-таки, хоча він знає, що гроші на його рахунку, доки він не заповнить чек або видатковий ордер, він не стане власником цих грошей. Отже, три моменти – просити, шукати, стукати. І тут сказано, що якщо ми стукатимемо, то нам відчинять. Зверніть увагу на дев'ятий вірш. Чи ж то серед вас є людина, він хоче навести приклад про Бога, про те, як Бог відповідає, про Його природу. І ось що нам необхідно пам'ятати, як Божим дітям або учням Месії Єшуа. Ми стали, почуйте це, ми стали Божими дітьми, і робиться це тільки через віру. Є велика різниця між тим, щоб бути Божим створінням. Кожна людина є Божим створінням, але не кожна людина є Божим дитям. Чому? Бо ми стаємо Божими дітьми через усиновлення, а для цього всиновлення дещо потрібно. Потрібна віра конкретно в євангельське послання. І тільки коли ми приймаємо Месію Єшуа, Ісуса з Назарета в наше життя, визнаємо свій гріх, визнаємо, що Він цілком сплатив за всі гріхи на хресті, тільки коли людина це робить, він або вона стає Божим дитям. І тоді він стає не просто Богом, а нашим небесним батьком. І зауважте приклад, який Єшуа наводить у 9-му вірші. Він каже, чи ж то серед вас є людина, що подасть своєму синові каменя, коли хліба проситиме він? І це просто здоровий глузд. Дуже багато місць письма, коли ми їх чуємо, звертаються й до нашого здорового глузду. Тому якщо наш син голодний і просить у нас хліба, нашою відповіддю не буде те, що ми дамо йому камінь. Це не задовольнить його потребу. Він наводить ще приклад. Продовжуємо читати. Десятий вірш. «Або коли риби проситиме, то дасть йому гадину, рибу ви можете з'їсти і одержати користь, а змія небезпечна. Отже, коли ми молимося, Бог не дасть нам щось негідне, таке як камінь, або щось небезпечне для нашого життя». І часто, і ось що вам необхідно зрозуміти, часто молячись ми просимо, про те, що не принесе користі для нашого життя. Можливо, ми цього хочемо, бажаємо, можливо, гадаємо, що не можемо без цього жити. Але зрозумійте, якщо це не принесе корисного результату в наше життя,
Бог вам цього не дасть. Часто ми просимо про речі, про які не слід просити. Також Бог не дасть нам чогось небезпечного. Пам'ятайте, син просить риби. Чи одержить він змію? Аж ніяк. Бог так не робить. 11-й вірш. Тож як ви, бувши злі, і я б підкреслив це, ми в порівнянні з Богом злі. Що мається на увазі? Мова про нашу природну схильність. Коли ми думаємо про речі зі свого погляду, то не сприймаємо їх правильно. Слово «злі» пов'язане з тим, що суперечить Божій волі, або пропускає її. І ми за своєю природою схильні думати неправильно. Єшуа знає це. Ось чому, знов-таки, ми, як віруючі, маємо цю перевагу. Бо коли ми молимося, знаєте, хто допомагає нам? Ви знаєте, хто заступається за нас перед Богом? Божий Син, Месія, який сидить по правиці Бога, на місці переваги. І це Єшуа. Отже, Святий Дух та Месія діють разом. Коли ми молимося, буває так, що Святий Дух бере наші дурні прохання і витлумачує їх у те, що завгодно Богові. Месія заступається за нас, і ми одержуємо те, що є добром. Якщо ми просимо, і розвернімо це так, якщо ми чинимо нерозумно, і часто це стосується мене, я в духовному сенсі чиню нерозумно. Можливо, я з дурості прошу в Бога про камінь, але Бог дасть мені хліб. Я можу хотіти змію, але Він дасть мені рибу. Отже, Він візьме неправильне і зробить правильним для того, щоб Його воля була доступна, і ми були людьми, які підкоряться добру. Отже, зауважте, що каже Месія. Ще раз читаємо 11-й вірш. «Тож, як ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати». І далі тут чудовий вислів. «Посо малон» на івриті, який в перекладі означає «тим більше». Ми маємо в собі від природи схильність сприймати все неправильно, бачити все не з Божої перспективи. Ми такі. Проте ми даємо своїм дітям добрі речі. Ми хочемо благословляти їх. Ми відгукуємося в їхніх інтересах, так, щоб це послужило на користь у їхньому житті. Якщо ми можемо це робити, бувши злі, то тим більше, зауважте, що каже Месія, скільки ж більше Отець ваш, Небесний, подасть. Ви бачите це? Це обітниця. Подасть добра тим, хто проситиме в Нього. 12-й вірш. У цьому вірші ми знову бачимо добре відоме місце письма. Часто ми називаємо його «золоте правило». І це чудове свідчення істини. Зауважте, що тут сказано. 12-й вірш. «Отож, усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди». Отже, усе, чого тільки бажаєте, каже він, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви. Це щось припускає. Що? Це припускає, що якщо ми хочемо в остаточному підсумку найкращого, хоча ми іноді буваємо обмануті, ми можемо плутатися, але в остаточному підсумку ми хочемо добра, і ми схильні поводитися так, щоб свої інтереси ставити на перше місце. Месія каже, що треба переорієнтувати, переспрямувати це.
Він каже, якщо ви, бувши злі, кажете це добро, я хочу, щоб так було зроблено мені. Він каже, подивіться ще раз, отож, усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви. Тепер подивіться кінець 12-го вірша. Він каже, бо в цьому закон і пророки. Як нам слід розуміти це місце? І як нам його розуміти не слід? Багато людей думають, це і все. Мені нема чого дивитися на Божі заповіді. Ті заповіді, які Бог дав Мойсеєві в Танаху, в єврейській Біблії, яка більше відома як Старий Заповіт, я можу це відкласти в бік. Що там кажуть пророки, мені нема чого читати це. Бо все, що мені треба, сказано в 12-му вірші. Але з цим є проблема. Ось чого нас навчає 12-й вірш. Золоте правило. Він підкреслює основний принцип закону. Люби ближнього як самого себе. Ось чого навчають закон та пророки. Ми не повинні бути зосереджені на собі, але бути людьми, які є благословінням для інших. Чому? Бо така природа Бога, Його характер. І так і ми маємо поводитися. Ми маємо бути схожими на Нього. Це місце письма каже нам, що нам слід взяти цю природну любов, природну перевагу до себе, і переспрямувати її, зосередити на інших. Роблячи так, ми чинимо, згідно з законом та пророками, Божим об'явленням. Але ось важливий момент. Божі заповіді, слова пророків дають нам правильну перспективу для цього. Це загальне твердження. Люби ближнього. Став інтереси інших перед своїми. Не роби іншим того, чого не хочеш собі, а роби їм те, чого хочеш собі. Але щоб мати правильне розуміння, як це робити, Божі заповіді проясняють, навчають, дають ясне об'явлення. І ось ключовий момент – наша відповідальність щодо ставлення до інших. Ви, як віруючий, ви, як Боже дитя, маєте відповідальність перед іншими. І це має бути основним у нашому молитовному житті. Час закінчився. До зустрічі наступного тижня. Шалом із Ізраїля! Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлем!